Друзі, привіт! З вами Проданюк Микола, канал Проданюк Лайф. Сьогодні хочу поговорити про медиків в місті Чернівцях. Як ви знаєте, за останні дні у нас стрімко поширюється кількість захворівших хворих ковідом. І станом на вчора в Чернівецькому районі захворівших було понад 230 осіб. В місті Чернівці понад 170 осіб захворіли ковідом. Вони попадають в одну з трьох лікарень в місті Чернівців. Це перша міська лікарня, четверта міська лікарня або центральна міська клінічна лікарня, на котрій я зараз знаходжуся. Хочу сказати наступне. Декілька днів назад депутати запропонували чиновникам мерії додатково виділити 15 мільйонів гривень для того, щоб стимулювати їх роботу медиків. Це на премії, на закупівлю апаратів ШВЛ, необхідної техніки для лікування ковіду. Мерія категорично відмовилася. На погоджувальній раді перед сесією була озвучена сума в 15 мільйонів, якщо не помиляюся, депутат Яринич її озвучив. Міські чиновники сказали, що у них таких грошей нема. Була наступна пропозиція, дійсно визначити кількість медичних працівників, котрі працюють саме з хворими ковідом. Це лікарі, молодший медичний персонал, для того, щоб прийняти рішення, скільки саме грошей необхідно виділити медикам, стимулювати їхню роботу. Декілька днів тому я зустрічався зі своїм сімейним лікарем, і ми говорили про ситуацію ковід. Мені лікар озвучила, що за останні півроку вона практично не відпочивала. Вона або в лікарні лікує пацієнтів, або робить прививки від ковіду, тому що дуже багато людей зараз хочуть привитися. І вона практично не відпочивала. Коли у місті Чернівці є дуже великий фінансовий ресурс, занадто велика фінансова подушка, а станом на 1 листопада вільних грошей в бюджеті міста Чернівців – це понад 350 мільйонів гривень. Більше 100 мільйонів – це не заплановані гроші. Це перевищення дохідної частини над запланованою. Ті гроші, котрі міська рада, в принципі, не планувала ні в бюджеті, ніяк. Ці гроші зараз лежать на рахунку, просто їм нараховуються відсотки. Допомогти медикам ніхто не збирається. В той же час є проєкт рішення, де чиновники хочуть отримати собі премію понад 7 мільйонів гривень. Саме на преміюванні чиновників міської ради. 15 мільйонів гривень лікарям, котрі займаються пацієнтами хворими ковідом, ніхто виділяти не збирається. Коли депутати підняли питання про позачергову сесію, коли міська рада відмовила в цьому, нібито по причині, що відсутній мер, а нагадаю, мер відсутній втретє за останні 2 місяці, він поїхав відпочивати в Коста-Ріку. Він дуже сильно втомився від мешканців, дуже сильно втомився від своєї роботи. Медики, які лікують пацієнтів позаду мене і в інших лікарнях, вони не втомилися. У них повно сили, вони зацікавлені, бо вони нібито, зі слів чиновників міської ради, отримують дуже великі гроші і у них все добре. А мер втомився, в третій раз поїхав відпочивати на Коста-Ріку. Коли не збирається позачергова сесія, коли не виділяються гроші на допомогу медикам, на закупівлю апаратів ШВЛ, закупівлю кисню, котрого категорично не вистачає в лікарнях. Лікарні переповнені. Фактично Україна знаходиться в червоній зоні і Європа, бачачи це, заборонила українцям в'їзд. Безвізовий в'їзд заборонили в Європу. Мерія Чернівців гроші на допомогу ковідним пацієнтам не виділяє. З іншої сторони, вони виділяють гроші собі на премію. Оце показує відношення нинішньої влади до пацієнтів, до медиків. Хочу сказати наступне. Зараз заступник мера Чернівців, пан Лисюк, своїм розпорядженням довиділив на преміювання медикам 2,5 мільйони. Нагадаю, мерія Чернівців хоче отримати собі на преміювання понад 7 мільйонів, медикам виділили 2,5 мільйона. Нібито це допоможе медикам краще себе почувати. Вибачте, це навіть не сльози, це дуже маленька сума. І для того, щоб просто виділити на преміювання медикам кошти, вони забрали з інших медичних закладів гроші, котрі заплановані на оплату газу. У нас ціна на газ сильно скаче. Пацієнти будуть в холоді, медики будуть в холоді, від них забрали 1 300 000 гривень для того, щоб нібито дати на преміювання. Потім десь ці гроші знайдуть і, звичайно, за газ заплатять. Але 7 мільйонів виділити на премії, не заплативши премії медикам, котрі дійсно в надважких умовах лікують нас, мешканців, це вважаю за злочин. Дивіться Проданюк Лайф.